внесення до податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо стимулювання створення та діяльності сімейних фермерських господарств номер 6499 за пропозицією комітету в другому читанні та в цілому з правками, які озвучила під стенограму голова комітету Южаніна Ніна Петрівна і з техніко-юридичними правками. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги! Сейчас, подожди. Да, приходь.